і досі залишається складним саме харківський напрямок. Зокрема, про цей напрямок ми говоримо здебільшого з Юрієм Федоренко, командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес». Знову ж таки говоримо про дрони. Ми повсякчас чуємо про те, що лінії налагоджуються щодо їх виробництва і за кордоном. А відтак говоримо і про те, що наші вітчизняні виробники постійно щотижня, щомісяця масштабують їх виробництво і вдосконалюють, що теж дуже важливо. От, власне, ці теми будемо обговорювати найближчим часом. Юрій Федоренко з нами зараз на зв'язку. Пане Юрію, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес-92», окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка. Пане Юрію, вас вітаємо, але будемо переривати нашу розмову оперативною інформацією, тому що нас зараз вже зрозуміло, що ворог атакує об'єкти критичної інфраструктури по всій країні, що є вже перебої з світлом, аварійне вимкнення електроенергії. Нас попереджали посольства, розвідка різних країн про те, що буде масований ракетний удар. Очікували його 24 числа. Маємо це на зараз. В понеділок зранку мала вся країна працювати. Скажіть, будь ласка, ви теж припускали, що так буде, правильно? Доброго ранку, незлобна країна, слава Україні. Що стосується застосування противником засобів по території України дальнього враження, це ракети і шахеди, так чи інакше противник, на жаль, має спроможність як виготовлювати, так і модернізувати ці засоби. Завдання для противника по Україні залишається незмінним, тому так чи інакше він буде вдаватися до терору цивільного населення і до знищення нашої інфраструктури. Що стосується партнерів України, інколи, знаєте, нагадує ситуацію, коли зловмисники прив'язали когось до залізнодорожного покриття, і до нього наближається потяг. І замість того, щоб розв'язати і забрати з цієї колії залізнодорожньої, вони попереджають, що наближається потяг. От так відбувається зараз з Україною, тому вкотре акцентуємо увагу, і це постійно роблять наші дипломати на всіх рівнях, про те, що Україні критично необхідно два аспекти. Це додаткові засоби протиповітряної оборони з номенклатурою боєприпасів до них, а також можливості надзастосування високоточної зброї в глибину Російської Федерації, що вдало можливості суттєво скоротити, зокрема, і ракетні обстріли, і обстріли за рахунок безпілотників, шляхом знищення військових об'єктів в глибині Російської Федерації і також знищення їхніх литовищ. Впевнений, що це рішення обов'язково буде прийнято. В будь-якому випадку сили оборони передумову все необхідно дають і інструмент перемовин для наших дипломатів. Дипломати роблять більш ніж достатньо для того, щоб це відбулося. Тому віримо і робимо те, що можемо на своїх місцях ефективно і якісно. Пане Юрію, я от недарма анонсував, що ми будемо по різних напрямках оцінювати за допомогою наших спікерів, себто і вас, ситуацію станом на тепер. Зокрема, і про Луганщину згадували, і про Харківщину, і Донеччину. В цілому, де ворог тисне, подекуди нашим оборонцям вдається стабілізувати фронт і навіть контратакувати. По вашому напрямку, де перебуваєте безпосередньо ви і ваші побратими, якісь, можливо, позитивні зміни відбуваються цими днями? Чи вдалося хоч якось збалансувати ситуацію? Противник залишається достатньо активним, але водночас тим, незважаючи на штурмові дії, які він проходить, та застосування ним різної номенклатури вогневих засобів і інших засобів ураження, противник успіхів на полі бою не має. В Харківській області на поточний момент всі позиції, які утримуються силами оборони, залишаються за нами. Ведеться системна робота щодо знищення артилерійських засобів противника, легкоброньованої і броньованої техніки, як на закритих, так і на відкритих вогневих позиціях, і також, звісно, засобів протиповітряної оборони. Ті намагання противника штурмувати з різними комбінаціями, застосування високоманевреної техніки, застосування живої сили, результати на полі бою для нього не дають. Тому насичена робота триває. І дякую кожному українцю, що продовжує підтримувати сили оборони. За рахунок вас та державних програм, які масштабуються, ми маємо мінімальну необхідну кількість безпілотних систем, які дозволяють нам бити ворога високоінтенсивно, зокрема і на території Російської Федерації. Повітряні сили Збройних сил України повідомляють про те, що і шахедна атака, вона триває. Полтава, Тернопіль, Хмельницький в укриття і, зокрема, Броварський район Київщини. Скажіть, будь ласка, пане Юрію, ви працюєте на Харківщині. Коли мають місце подібні комбіновані масовані ракетні атаки? Як це впливає на ситуацію конкретно підрозділів і бригад, які працюють на
полі бою. Зменшується кількість штурмів отими малими мобільними групами росіян. Чи ні? Це в такий спосіб відбувається два поля бою – небо і земля, і на землі нічого не міняється. Ви знаєте, я не проводив цих паралелей. Противник продовжує, як я попередньо сказав, бути високоактивний, але психологічний стан – оце інша ситуація. Ми так робимо максимум для того, щоб бити ворога. В такі моменти, коли ти розумієш, що стріляють по твоїх, в глибину, в цивільні українські міста, кров в жилах закипає. І об'єктивно ти не дивишся ні на втому, ні на перешкоди, які є, ні на стан здоров'я. І особисто я, команда батальйону «Ахілес», буде бити ворога до останнього нашого подиху. І я впевнений в тому, що ворога ми точно переживемо і знищимо. І Україна буде вільна і незалежна, з мирним небом. Пане Юрію, моніторингові пабліки констатують про те, що паралельно ж триває від самого ранку, там від п'ятої, здається, зокрема на Київщині, і в бік Києва прямували шахеди ці самі. Так от, за кількістю це чи не рекорд, але якщо говорити там про якісь відсотковість або розстановку місці від початків широкомасштабного вторгнення, то це атака десь на четвертому-п'ятому місці, можна вважати так, по кількістю застосування цих самих ударних БПЛА. Чи можна говорити, що справді накопичували, от врешті ця хвиля, вона пішла на українські міста. Чи це, в принципі, на вашу думку і за вашими оцінками, це вже така стала динаміка виробництва цих самих ударних далекобійних дронів в Російській Федерації, і варто очікувати в подальшому подібних масованих атак? Протиповітряні сили, взагалі сили оборони, навчилися достатньо ефективно протидіяти як ракетам, так і шахедам. Тому противник вимушений застосовувати їх масовано, а це значить, що з певним періодом часу. Тобто йому необхідно накопичувати, планувати кожну операцію для того, щоб на одну ціль запускати комбіновано і БПЛА, і відповідно ракети, щоб там з 5, 10, 15, бодай одна досягла своєї цілі. Тому це тактика противника, яку він застосовує для того, щоб обійти нашу протидію. Але водночас з тим подивимося, що буде в противника до кінця наступного місяця, які категорії військових цілей будуть палати на території Російської Федерації. Ви знаєте, що в липні місяці ми змогли зробити більше, ніж Росія проти нас. Тому боротьба продовжується, вірю в успіх. Пане Юрію, зараз інформую наших глядачів. Вінниця, місцеві пабліки повідомляють про вибухи, і Тернопільщина, місцеві пабліки повідомляють про вибухи. І, зокрема, о 8-й ранку харків'яни писали про те, що лунали вибухи у них. Зараз повідомлення на 9-27 немає. Про що пишуть українці? Давайте трошки отак емоції знімемо. Ви правильно сказали, що зуби ще більше щеплюються і хочеться воювати до останнього за наших. Українці вкотре висловлюють своє здивування, що Росія думає про те, що запустить багато ракет і примусить такий спосіб Україну себе любити. Але ж на котрий день повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що це ні, так того не буде. Ви розумієте їхні цілі чергового ракетного удару? Вже який день повномасштабного вторгнення? Чи це бажання занурити нас в темряву? Що стосується Російської Федерації, абсолютно відкрито вони декларують, що для них Україна не є державою, відповідно, вони працюють над її знищенням. А українці не є людьми і не є народом. Відповідно, для них завдання – знищити кожного українця. І ось ці масовані ракетні обстріли, і безпілотників, зокрема, це один з етапів виконання поставлених завдань противником перед російською окупаційними військами по знищенню України і терору цивільного населення. Для них це принципово важливо. Тому, скажімо, чи в майбутньому противник зможе робити щось подібне? Так, на жаль, зможе. Але чи можемо ми адекватно йому протидіяти? Так, можемо. І якщо статистично ми порахуємо після завершення цієї атаки, стільки об'єктів досягло своїх цілей, ви побачите, що високий відсоток, надзвичайно високий відсоток, їх буде збити. Відповідно, нам треба протидіяти з джерелом, боротися з самою причиною. Сама причина знаходиться в Росії. Для того, щоб досягти максимально цього, необхідно і більше випускати і застосовувати ударних БПЛА в глибину Російської Федерації. І, як я попередньо сказав, дозволи на застосування високоточної зброї є конче необхідними.
Пане Юрію, дякую за долучення до ефіру ваші коментарі. Нині вся країна є червоною за кольором в контексті повітряних тривог, але ви знайшли час долучитися і прокоментувати, і за це вам знову ж таки дякуємо. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового, там Івана Сірка, був з нами.